Стали відомі втрати сил оборони. Західні ЗМІ озвучили цифри. На якому напрямку ситуація найгірша? Що скаже Генеральний штаб? З'ясуємо у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор. Починаємо. На війні проти Росії могли загинути 70 тисяч українських бійців. Такі дані наводить журнал «The Economist» з посиланням на інформацію від американських посадовців. Видання пише, що ще 120 тисяч солдатів Сил оборони отримали поранення. Таким чином, журналісти наводять загальне число втрат – 190 тисяч. Наголошу, що офіційну кількість загиблих і поранених бійців знає лише український генштаб. І саме він має право наводити або ж не розголошувати ці дані. Інша справа із втратами російськими. Цю інформацію українське командування оновлює щодня і публікує у відкритому доступі. Наразі відомо, що Росія втратила на війні проти України 312 тисяч 550 військовослужбовців. За останню добу ЗСУ знищили 800 окупантів. У силах оборони також розповіли, що за минулий тиждень втрати Росії дуже серйозно зросли. Зокрема, з 6 до 12 листопада українські бійці знищили 5690 окупантів. Це, умовно кажучи, 11 ворожих батальйонів. Також на металобрухт відправили 61 танк, 159 артилерійських установок і 105 бойових броньованих машин. Імовірно, велику кількість загарбників знищили на найгарячіших напрямках – в районі Авдіївки, Куп'янська та Бахмута. Колосальні цифри втрат ворога назвав і Валерій Залужний. Він порахував, скільки росіян залишили в землі своїх військових за місяць активних штурмів Авдіївки. Цитую. За цей час наші воїни знищили понад 100 ворожих танків, 250 інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем і 7 літаків Су-25. Загальні втрати противника у живій силі становлять близько 10 тисяч осіб. Кінець цитати. Наголошу, що це втрати лише під Авдіївкою. Чому вони такі великі? Бо командування РФ покладається на так звані м'ясні штурми і не береже особовий склад. Це підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни. Вони стверджують, що російська армія переважно проводить фронтові атаки, використовуючи піхоту через брак кваліфікованого персоналу та масові втрати військової техніки. Її на передовій стає все менше. А все через масові втрати танків, БТРів та БМП, а також через активну роботу дронів-камікадзе. Таким чином окупанти роблять ставку на піхотні штурми в лоб, а тому і зазнають шалених втрат. Критичну ситуацію в російських підрозділах коментують самі окупанти. Наприклад, один із бійців, що приїхав воювати у Луганську область із Камчатського краю, поскаржився на повну катастрофу із забезпеченням. Росіянин стверджує, що змушений купувати за власний кошт рації, тепловізори, бронежилети, одяг, а їжу отримує лише раз на тиждень, ба більше. Загарбник каже, що більшість солдатів кинули на фронт непідготовленими, а тому втрати величезні. Давайте послухаємо звернення окупанта до свого камчатського губернатора. Записую це відео від камчатського батальйону, яких відправили на убой, яких просто насмерть відправили, які навіть не обучали людей, тут гинуть діти, 18-літні, необучені, які прийшли тільки. В этот камчатский батальон. Пробыли на полигоне 4 дня, которые даже не постреляли, потому что не было патронов. И отправили просто на передки всех. Просто отправили камчатский батальон на передки. И кто вступил в камчатский батальон из других регионов. Нас отправили без ничего. У нас нету ни еды, ни питья, ни рации, ни тепловизоров. У нас нету ничего. Они нас видят, они нас срисовывают, как могут, нас долбят. В плены забирают. Снайпер работает у них очень хорошо по тепловизору. Мы ночью просто работаем на шум, на звук. Сдерживаем позицию как можем, не отдаем. Но гибнет нас очень здесь много. Скоро гибнуть начнем с голоду. С голоду да с холоду. Примітно, що гинуть в Україні не лише звичайні російські солдати, а їх командири. За даними медіазони, від початку повномасштабного вторгнення втрати офіцерського складу РФ становлять понад 2705 осіб. Усе це порахували за некрологами, фото з місць поховань, газетними вирізками із зазначенням імені загиблого тощо.
Основні причини таких високих втрат – це удари ЗСУ по штабах загарбників, а також жорстка вертикальна структура російського війська. На штурми підрозділи РФ завжди ведуть командири, бо їх армія не передбачає ініціативи чи самостійності прийняття рішень. Тож, констатуємо, що для росіян втрати – це просто цифри на папері. Натомість в Україні цінують життя кожного бійця і говорять про кожного з пошаною. Це історія Христини. Вона – дружина військовослужбовця Ростислава, який загинув на Азовсталі. Жінка залишилась із сином. Каже, до останнього не вірила, що чоловік загинув, і лише син примирив її з думкою, що Ростислава більше немає. Про все це Христина розповіла у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо. Мене звати Христина, я дружина загиблого військовослужбовця полку «Азов». Позивний його «Кит». В нас є спільна дитина, це синочок, його звати Нікіта. Він повна копія мого чоловіка. Народився Нікітка, чоловік був зі мною от і до, і він пуповину навіть перерізав. І, мабуть, тоді вже в них зародилася якась спільна любов, зв'язок. Вони були настільки зв'язані, в них навіть у війні був такий прояв у Нікіти. Коли я не знала, що з моїм чоловіком, він пропав на 2 тижні, взагалі ніякого зв'язку. І у Нікіти 29 березня раптово підіймається температура. Не нежиті, не кашлю, нічого взагалі немає. Дитина горить, нічого не збивається. Коли моя дитина горіла від температури, мій чоловік отримав контузію дуже важку тоді. І дитина на відстані відчула, що з батьком щось не те, і ось отак от проявилося їх зв'язок. Мені здається, що Нікіта відчув, коли загинув Ростислав. Він загинув у квітні, а нам вдалося поховати його тільки у грудні. А у той день, коли він, крайній день, його бачила, він мене так поцілував, я прокинулась, і я кажу, давай я тебе проведу, ліжи, ліжи, спі. І я приходжу на кухню потім, а лежить його хрестик. І зараз, коли обстрілюють Україну, коли в нас лунає тривога і вибухи, я надягаю цю цепочку з хрестиком, і в мене такий спокій. От я начебто відчуваю, що він рядом, захищає. І такий є проєкт, як «Серце Азовсталь», допомагає нам розповідати про наших героїв, наших коханих людей. І взагалі, мені здається, люди, які були на Азовсталі і пережили ту блокаду, це люди з особливим ДНК. На цьому у мене усі новини. Дякую, що дивились цей випуск до кінця. Ставте вподобайку, якщо він вам сподобався, і підписуйтесь на канал «Бережіть себе». Зустрінемось!